Чернігів уже з бюджетом 2017. Проєкт з усіма змінами та уточненнями затвердили на 13-й сесії Чернігівської міської ради одноголосно. Але дебет з кредитом ще остаточно не звели. Бо й досі залишається відкритим питання розміру мінімальної зарплати в Україні наступного року. Якщо буде 3200, основний кошторис Чернігова доведеться переглядати. Наголосив під час підходу до преси по закінченні пленарного засідання Владислав Атрошенко. Два бюджети дасть можливість, коли я покажу, от так було, а от так стало з 3200. У нас доходи увеличаться прогнозно на 300 мільйонів, а розходи на заробітну плату працівників бюджетних організацій і працівників місцевої влади, скажімо так, воно виросло на 600 мільйонів. Ми ж не уволимо учителів і врачів одночасно, розумієте? Тобто це мінус 300 мільйонів ми маємо результат. Тож міський голова прогнозує у грудні позачергову сесію. На той момент буде заключення судово-експертної комісії щодо якості вуличних світлодіодних ламп, які, згідно з результатами тендеру, намагалася встановити у Чернігові черкаська фірма. А також після прийняття державного кошторису розглянуть зміни та доповнення до бюджету Чернігова наступного року. Щодо синхронізації терміну дії договору оренди цілісного майнового комплексу КЕП «Чернігівська ТЕЦ» та договорів субкредитування про використання позики, що надається Україні Міжнародним банком реконструкції та розвитку, цей проєкт рішення під тиском певної групи осіб не розглядали. Тож питання отримання 35 мільйонів доларів під менш ніж 1% на 20 років на модернізацію мереж Чернігівської ТЕЦ залишилося відкритим. Як заявив представник Світового банку Станіслав Терлецький, можливо, повторний розгляд цього питання вже буде недоречним. Слідчої сесії вже і не треба буде проводити в рамках цього питання, тому що у нас стояв срок до вчора. І я сьогодні должен буду сообщити руководству Мирового банку о прийнятті рішення горсовета. Якщо рішення не було розглянуто або не прийнято, буде готуватися так називаємо реструктуризація проєкту, ці гроші просто знімуть з Чернігова, з міста, з тої фірми Технова, яка була основним бенефіціаром для проведення модернізації на ТЕЦ. Тож питання зняли з розгляду. Такі серйозні рішення розглядати під тиском і огульними звинуваченнями міський голова вважає недоречним. Модернізація мереж потрібна, каже Владислав Атрошенко, але ризик все ж таки є. То это очень сложное решение. Вот, решение стандартное. Украина не знает, где взять деньги, а потом не знает, как их отдать. У нас дилемма. Это очень выгодный кредит, и нет альтернативы, кроме Мирового банка. Мировой банк дает кредиты на условиях, которым нет равных. То есть это 20 лет, это дешевые деньги, и нет альтернативных источников для модернизации теплосетей. Это есть факт. Второй факт. В существующей ситуации абсолютной нестабильности экономической, которая есть, мы имеем риски, значительно серьезные, выступить поручителем по этому кредиту и гасить этот кредит либо полностью, либо частично за счет городского бюджета. Вот эти риски, то есть я оцениваю как достаточно высокие, и это для меня есть сдерживающий фактор. Таким чином перспектива енергомодернізації тепломереж Чернігівської ТЕЦ, які орендує у міста компанія Технова, наразі практично відсутня. Як це вплине на стабільність тепло- та водопостачання у Чернігові, покаже час. 13-та сесія Чернігівської міської ради тривала 2 дні. Розглянуто більше 30 проєктів рішень. Детальніше у програмі «Депутатський корпус» у вівторок, 6 грудня.